традиційно так відбувається, що чемпіонат починається пізніше, ніж команди у 21, і часу на підготовку завжди більше у вас трошки, може трохи плани трошки розтягнути. Це кажеться, ігроки 2002 року, які составляють зараз 50%, 60%, да, в принципі, там зайшла вся група. Тобто вони відпочивали, і ми почали підготовку, тобто повноцінно з 10 числа, тому так же, як і у Дубля, деякі ігроки з ними тренувалися, тобто, тому ці ігроки чуть попозже прийшли. Тому рівноцінне час, тобто, це так кажеться, що хтось позже, хтось раніше, тобто 4 тижні, виходить, місяць у нас на підготовку. Всі для вас гравці знайомі, майже нікого нового не пройшло, майже всі у вас грали минулого сезону, це допомагає підготовці? Ну как майже все. То есть вы сегодня видели, у нас правый защитник новый был, смотрели, там левый защитник с академии, который пришел на замену, там некоторые игроки вышли. Рязанцев в составе играл игрок, который там, да, мы его знаем, но он не играл у нас. То есть сейчас ребята знакомятся с нашими требованиями, да, кто-то лучше выполняет, кто-то хуже, но это процесс. Плюс нагрузки сейчас, да, для академии чуть-чуть другая работа, поэтому время адаптации, плюс то есть, и через такие игры мы хотим посмотреть, как игроки мыслят вот, под нагрузкой, как они понимают наши требования, кто воспринимает, кто нет, и из этого уже будем планировать дальше свою подготовку и планировать тренировочный процесс. Сам кілька гравців 2002 року, на них уже, я бачу, більше розглядаються гравці Дубля, там, Скорко і Вечеренко, вы будете делить их, чи це все залежить від... Все увидите. Нагрузка будет ложиться на тех игроков, которые перспективнее, они будут играть. Некоторые в дубле, некоторые в U19. То есть им будет больше дано игрового времени. Те игроки, которые на подходе, то есть будем уже смотреть по сезону, как они будут вливаться и будут конкурентоспособны, будут составлять конкуренцию, будут тоже играть и завоевывать место в основном составе. У нас спортивный принцип, кто сильнее, тот и играет. Ще будете розглядати гравців з академії, все-таки іноді минулого року використовували гравців молодших. Цього року, мабуть, теж доведеться іноді дивитися трошки молодші команди. Ну, звісно, це наша робота. Ми повинні смотреть, яке у нас чекає поповнення. Якщо потрібно буде підключати ігроків, будемо підключати. Але поки у нас достатньо, ми і селекцію проводимо, достатньо ігроків для сезону і в дублі, і в U19, для того, щоб безболезненно там войти в сезон. Як далі буде, якщо буде хтось нужен, будемо користуватися услугами академії.